вона показує, що людина, вона виконує Боже Слово. Сьогодні у багатьох це Слово є. У багатьох людей воно збирає пиль на полках. А хтось його читає, хтось бажає жити згідно Слова Божого. Дорога людина, якщо сьогодні би раптом твоє земне життя закінчилось, де ти би проводжав би свою вічність? Господь каже, що ми люди тут на землі, ми тільки прийшли на время. І у кожного Бог отделил каждому свой час. И у каждого из нас будет однажды встреча со своим Спасителем. Или как со Спасителем, или как с праведным судьей. Как ты, дорогая людина, встретишься с Богом? Как со своим судьей, или как со своим Спасителем? Иисус все сделал для того, щоб людина мала прощення, мала спасіння. Він помер на хресті за кожного з нас. Він сплатив на хресті дуже велику ціну. Ціна – це його смерть на хресті. Він сплатив. Якщо ми оплату Христа приймаємо, каємо в своїх провинах, Бог гріхи нам прощає. Якщо ми Христа не приймаємо, самим придеться платити вічно в муках пекла. І Ісус не тільки помер, не тільки народився, але Він також і воскрес, Він є живий. І Він сьогодні стучиться в твоє серце і каже: покайся, дорога людина,